Вітаємо вас. Сьогодні не випадкова тема і не випадковий гість. І ви це одразу зрозумієте. Андрій Сова, професор Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського, доктор історичних наук. І тема 150-річчя Івана Боберського. Також професора. Причому Іван Боберський народився 14 серпня, а пан Андрій Сова так само цього ж дня. Як тема вашої докторської дисертації? Тема моєї докторської дисертації якраз стосувалася життєвого шляху Івана Боберського. Тобто Іван Боберський – суспільно-культурна, військово-політична та освітньо-виховна діяльність. Дуже скромне запитання. Як ваша дисертація пов'язана з тим, що Львівський державний університет фізичної культури одержав ім'я імені Боберського? Свою докторську дисертацію я вже захистив після, в 2020 році, після того, як університет отримав назву. Але мої дослідження і дослідження моїх колег сприяли тому, що наш університет отримав це почесне для нас ім'я. Адже були і дослідження, і видавали ряд книжок, зокрема 2017 року книгу, яка якраз актуалізувала різні питання його життєвого і творчого шляху. І фактично я долучився до цієї групи робочої, яка пропагувала ідеї Боберського, і врешті-решт ми отримали це почесне ім'я. Легко отримали? Одразу, з першого заходу? Не з першого. Хочу вам сказати, що такі думки і такі прагнення були ще на початку 90-х років минулого століття, але, на жаль, в нас все від академії до академії проходило, і не було якісного дослідження його життєвого шляху. Ми спромоглися, українські науковці спромоглися це зробити лише в 2017 році. Відповідний наказ про іменування нашого університету іменем Івана Боберського з'явився лише в лютому 2019 року. Що зробив Іван Боберський для українського спорту, для термінології? Розпочну з найпростішого. Я буду називати види спорту, а ви, будь ласка, скажіть, як їх називав Іван Боберський? Отже, футбол. Копаний м'яч. Хокей. Гаківка. Волейбол. Відбиванка. Баскетбол. Кошиківка. Теніс. Ситківка. Лижний чи лищитарський спорт? Він досить така специфічна назва була, але він, спираючись на українську традицію, на українську термінологію, народну, перш за все, він лижний спорт називав лищитарський спорт. Гандбол, я казав? Гандбол – пориванка. Легка атлетика? Легка атлетика так і була. Легка атлетика. А важка атлетика? Важка атлетика на той час не було такого класичного виду спорту. Це було фактично там поєднано і важка атлетика, і акробатика, якщо говорити сьогоднішніми термінологією. Це називалося, зокрема, цей аспект, що стосувався важкої атлетики, це було змагання, здвигання та піднесення тягарів. Є зв'язок між термінологією Івана Боберського і тими видами спорту, які були популярні в українському середовищі? Тобто, я маю на увазі, він не давав назви тим видам спорту, які не були популярні? Якщо брати кінець 19-го, початок 20-го століття, всі ті види спорту, про які ми з вами говорили і перелічили, вони якраз набирали популярності. Тому зрозуміло, що треба було реагувати на ту термінологію, скажімо, англійську, чи там німецьку, чи шведську, і шукати українські відповідники. І це робили і українці, і поляки, і чехи, і інші народи Австро-Угорської монархії. І зрозуміло, що Боберський на ті види спорту шукав відповідно українські самоназви. От. Боберський викладав фізкультуру і німецьку мову. Він з німецької мови терміни запроваджував в українську термінологію? Він аналізував і, можемо сказати, як фахівець, як педагог, адже він закінчив німецьку філологію, він добре знав ті мови, знав понад 10 європейських мов, аналізував, але все ж таки він шукав українські відповідники. Чому? Для нього було важливо все-таки зберегти обличчя українське. Він бачив, як це робили поляки, як робили чехи, хорвати, і так само шукав українські відповідники. І це було нормально на той час. Сьогодні ми дуже часто, якщо з'являються різні види спорту, ми найпростіше запозичуємо цей термін, українізовуємо його, так?
А тоді все ж таки народи шукали українські відповідники. Для того, щоб показати, що українці не відстають від провідних спортивних націй того часу. Я беру вашу книгу, яка має назву «Іван Боберський. Основоположник української тіловиховної і спортової традиції». Це основна його заслуга? Це є одна із заслуг. Сьогодні ми дуже часто говоримо, що він є батько українського тіловиховання, але насправді, якщо проаналізувати його життєвий шлях і подивитись на людину, яка активно працювала в той час, він активний, по-перше, педагог, громадський діяч, популяризатор різних видів спорту, організатор дуже багатьох товариств. Але він працював і в науковому, і в громадському, і в політичному полі. І навіть якщо брати, скажімо, там роки Першої світової війни і 17-23 років, він активно працює як державний діяч. Боберський вважав, що спорт і політика якось пов'язані чи ні? Треба сказати, що безперечно. Якщо ми кажемо сьогодні спорт поза політикою, таке не може бути. На той час так само було. Через оті масові покази вправ, через різні святкування, через урочистості. Кожна нація хотіла показати, особливо ті нації, як тоді казали, недержавних народів, хотіли показати, що вони таки мають місце під сонцем. І українці в той час, він через спорт якраз формував сучасного дієвого українця. Ми бачимо, що чимало спортсменів, які виступали активно на змаганнях, потім себе проявили як державні діячі. Можемо назвати багато прикладів. Наприклад, Євген Коновалець, член «Сокола», активно займався в рухівні «Сокола» батька, наслідував ті ідеї сокільські. Олена Степанів, ми більше її знаємо як членкиню легіона українських січових стрільців, але вона активна сокілка. Вона саме працювала так само у рухівні «Сокола» батька під його керівництвом. Петро Франко, ми більше знаємо його як вояка української галицької армії, але мало знаємо про те, що першим його фахом це був учитель руханки, те, що ми кажемо, учитель фізкультури. І такий ряд можемо перелічувати багато таких діячів. Яке коло було Івана Боберського, з ким він найбільше контактував? Треба сказати, що основне місце праці його було, він був професором академічної гімназії у Львові. Крім того, на запрошення... Це на вулиці Степана Бандери, так? Це був новий корпус на вулиці теперішній Степана Бандери. До речі, він же будувався зі спортивним залом. Це було дуже, дуже важливе питання того часу. Адже якщо ми візьмемо кінець 19-го, початок 20-го століття, то не всі школи у Львові будувалися зі спортивними залами. А тут якраз була вимога Боберського, щоб ми такий зал збудували. І він діє по сьогоднішній день. Знову ж таки, коли ми говоримо про Руську 20, товариство Дністер, так, будинок товариства Дністра, то тут і було відведено місце для спорту. На першому поверсі і досі ми маємо спортзал, який діє. Це була так звана рухівня або спортивна зала «Сокола батька», заслуга Боберського, що вона, сам будинок проєктувався так, щоб таке місце було відведено для спортивних занять, ну і так далі. Боберський мріяв про великий український спортивний комплекс у Львові? Безумовно. Хочу сказати, що на початку 20-го століття, коли поширювалися різні види спорту, українці бачили, що вони мають, на жаль, брак відповідних приміщень, я вже не кажу, відповідні ресурси на цю сферу. Рухівня «Сокола» батька і спортивний зал академічної гімназії і спортивні майданчики, вони не задовільняли цю всю потребу. Тому його ідея була активізувати українство і викупити величезний шмат землі. Тепер це є територія, сучасна територія Стрийського парку, де дитяча залізниця, для того, щоб там були різні спортивні майданчики. Зокрема, для проведення футбольних матчів, для фехтування, яке, до речі, називали тоді шермівка, для волейболу, для легкої атлетики. І задум йому вдалося це здійснити. Зокрема, він зібрав багатих українців того часу, запропонував їм такий проект, так би мовити, і цей проект було реалізовано. Не відразу, але принаймні станом на 1911 рік українці вже мали свій стадіон, або український город, або український спортивний форт у Львові. І для яких видів спорту там було? Практично це були різні види спорту, які на той час популяризувалися серед українського населення Галичини.
Це і легка атлетика, і важка атлетика, і фехтування, і копаний м'яч, футбол, відбиванка, великий теніс. Тобто всі види спорту, які на той час активно розвивалися. Чи маєте ви інформацію про те, хто найбільше займався цими видами спорту? Напевно, це були учні гімназії, так, студенти і значно менше люди праці, чи ні? Питання досить цікаве, але знаєте, якщо ми говоримо про цей період, то українське товариство «Сокіл», яке активно працювало, туди мали право вступати вже дорослі люди, так? Люди, які вже були визнані громадянами Австро-Угорської монархії. А от підростаюче покоління, вони вже вступали пізніше. Тому Іван Боберський робить цікавий хід. Він створює в академічній гімназії український спортовий кружок з наголосом на український в 1906 році, а в гімназії сестер Василянок в 1910 році за його ініціативи створюється український дівочий спортовий кружок. От, і молоде покоління почало займатися саме різними видами спорту, популяризувати ці всі речі саме в рамках гімназії. Але були окремі навіть створені, ми би сьогодні сказали, курси, так, при товаристві «Сокіл батько». Це був так званий учительський кружок, де всі бажаючі, охочі могли долучитися до вправлянь в гімнастиці. Тобто тут йшлося про, ми би сьогодні сказали, вправляння в фізичній культурі. І серед них ми багато зустрічаємо і ремісників, так, людей, які розуміли, що це дуже важлива справа. До речі, хочу тут наголосити, що Боберський розумів, оскільки він порівнював, як це все розвивалося в Європі, він розумів, що сфера фізичного виховання і спорту, або сфера тіловиховання, або те, що ми сьогодні кажемо, сфера фізичної культури, вона є дуже важлива. І тому він намагався поширити знання про це і залучити якнайширші верстви українського населення. Тобто ми бачимо тут, скажімо, він залучив, оце йому вдалося, українське дівоцтво, українське жіноцтво. Це було, ну, таке дуже революційне рішення, як на сьогодні ми можемо говорити. Дуже багато дівчат, починаючи з гімназії сестер Василянок, з інших шкіл і вже в товаристві «Сокіл» починають вправлятись в руханці того часу. Теорія і практика. Оскільки ви народилися так само 14 серпня, як і професор Іван Боберський, якими видами спорту займався він, а якими, можливо, ви? Ну, ви знаєте, Боберський, тут треба сказати, що він був і теоретиком, і практиком. Він намагався все на собі фактично випробувати. Ну, є цікаві такі речі. Наприклад, у 1909 році він проводить вперше в історії Львова такий, ми би сьогодні сказали, лижний забіг. Так? Він провів лищитарську мандрівку навколо Львова. Для чого? Щоби спопуляризувати цей вид спорту. У 1910 році, через рік, таку саму мандрівку проводить його найближчий такий учень Петро Франко, який займався так само дуже активно лещитарським спортом. І якщо подивитись, проаналізувати його життєвий шлях, то ми бачимо, що нова література, яка з'являлася, він зразу намагався з нею ознайомитися, робив переклади українською мовою. До речі, дуже цікава річ, коли я переглядав звіти академічної гімназії, там була замітка про те, що Іван Боберський сформував сучасну літературу для української молоді. І, наприклад, серед книжок, ну, зрозуміло, він викладав німецьку мову, переважно це були німецькомовні книжки, але навіть була спроваджена ним книга про руханку з далекої Японії. Тобто бачимо цікавий такий момент. Знову ж таки, інші види спорту він не тільки аналізував літературу, а їздив на різноманітні курси в різні країни. Маємо дані про те, що він був і в Англії, і в Швеції. Так само їздив по багатьох містечках Австро-Угорської монархії, і до Відня дуже часто, і до Грацу, ну, до інших населених пунктів, де проходив, ознайомлювався з тою новою методикою. І, ну, а як на мене, дуже взагалі важливе в його біографії те, що у 1910 році, в серпні, він був на третьому міжнародному конгресі, який проходив в Парижі з питань шкільної гігієни. Тобто це було досить так потужно, що саме Галичину українців представляв там Іван Боберський. Мене вразило, як Іван Боберський термін «Україна» інсталював в Галичині швидко після Міхновського, після його роботи «Самостійна Україна». Тут був якийсь зв'язок?
Ну, до речі, зв'язок був, він знав Міхновського дуже добре. Є дуже багато фактів про те, що вони неодноразово зустрічалися, зокрема, Микола Міхновський збирав кошти на викупівлю земельних ділянок в австрійському, сучасному австрійському парку. Тобто є зафіксовано листування, скільки рублів і коли він передавав. Далі, наприклад, вони в одному купе їхали в Прагу на 6-й всесокільський злет в Празі, який проводили чехи. Після цього є навіть ряд фотографій зафіксованих, які фіксують Боберського з Міхновським. І Міхновський став членом товариства «Сокіл-батько». Тобто тут був зв'язок. Стосовно назви «Україна», то Боберський, він, до речі, спілкувався з багатьма людьми, які на той час мали великий авторитет, і з Іваном Франком, і з Михайлом Грушевським, з багатьма діячами наукового товариства імені Шевченка, і сам був членом наукового товариства імені Шевченка, навіть був в тій групі, яка розробляла новий статут у 1904 році. Він бачив нові віяння, нову літературу, ну, багато спілкувався з тими людьми. І якщо взяти, наприклад, історію України-Руси, Михайла Грушевського, то ми знаємо, що вже подальші томи, то Грушевський все-таки був на тому, щоб писати про історію України, а не України-Руси. Боберський це вкілив в назвах організацій. Український спортовий кружок. Це перша така назва з терміном українських в контексті розвитку спорту. 906 рік. Далі він йде спортове товариство для студентів вищих шкіл Львова під назвою Україна. 1911 рік. Ну і так далі, якщо дивитися такі назви, він намагався, як кажуть, їх вкорінити, йому це вдалося. І тут ще можемо сказати, ну, елементарні речі, наприклад, відзнаки того часу. Якщо взяти відзнаку українського спортового кружка, який діяв на базі академічної гімназії та її філії, то відзнакою цього кружка була фактично в синьо-жовтих барвах відзнака використовувалася на той час. І це було, як на мене, революційно. А «Сокіл-батько» – це з чеської традиції назва? Ну, хочу сказати так. Це з чеської і з польської традиції, тому що цей сокільський рух поширився ще в 1862 році на теренах сучасної Чехії. Так, на той час Чехія була в рамках Австро-Угорської монархії. Але сам Боберський був все-таки за назвою «Січ». Коли я читав, наприклад, його спогади, то він, будучи студентом Львівського університету, мав можливість у 1892 році бути на перших загальних зборах, де обговорилось питання створення осередку «Сокіл» у Львові, але українського. І він був серед тих, хто відстоював назву «Січ». Але пішли таким чином, оскільки сокільський рух активно поширювався, ту назву все-таки взяли на озброєння, тому що були назви і «Сокіл», і «Лев», і «Січ». Але, наприклад, в 1909 році, коли Іван Боберський на означення того центрального осередку обирає назву «Сокіл-батько», так, який був керівним органом, то під егідою «Сокола-батька» могло існувати два товариства – осередки під назвою і «Сокіл», і «Січ». Боберський і «Пласт» – як вони пов'язані між собою? Ну, якщо ви, наприклад, відкриєте на сьогоднішній день багато інформаційних ресурсів, особливо пластових, то ми ім'я Івана Боберського зустрічаємо вкрай рідко. Як на моє переконання, це не зовсім є, скажімо, обґрунтовано, адже і Олександр Тисовський, і Петро Франко, і Іван Чмола, і Степан Гайдучок, і інші активні діячі, засновники організації – це були його учні. Іван Боберський придумав назву для організації «Пласт». «Пласт». Так, «Пласт», так. Він цікавився історичним минулим, козаччиною, його це дуже відновлював ті всі назви, якщо подивитись. І якщо ми проаналізуємо 1911-14 роки, оті перші роки існування організації, то ми бачимо, що організація зростала завдяки його ідейним таким потугам, організаційним і навіть, ну, елементарно фінансовим. Зокрема, він фінансував перші підручники, які видавали Петро Франко, Олександр Тисовський. Це «Пласт», «Пластові забави і гри» і багато інших. «Пластову виказку посвідчення для членів». І навіть придумав організаційний поділ на полки і сотні, як це було за давньої козаччини. Так? І як ми сьогодні знаємо, що гасло для пластунів – це є «Скоп, сильно красно, обережно, бистро». Але мало хто знає, що першопочатково використовувалося гасло «Бач, бистро, а чесно», що запропонував саме Іван Боберський. Воно використовувалося до 1914 року. Бо
Боберські і січові стрільці, і роль спорту і фізичної культури в цьому? Дуже-дуже важливо в тому плані, що Боберський не розглядав спорт як самоціль. Він вважав, що українська нація має бути сильна, і через різні організації, це і товариство «Сокіл», а осередків дуже багато було в Галичині, близько тисячі станом на 1914 рік, і українські січові стрільці, громадські організації, які якраз створювалися для того, щоб плекати цю військову потугу. Так, ми бачимо, що це були різні вишколи, це були заняття порядом, це була стрільба і так далі, і так далі. І коли створювався вже легіон українських січових стрільців, то завдяки таким діячам, як Боберський, як Кирило Трильовський, як Петро Франко і багато інших, українці вже були готові до створення такої військової потуги станом на початок Першої світової війни. Як сталося, що, будучи при посаді в Зунрі, Іван Боберський вирушив за океан? Тут, знаєте, я так само задавав собі таке питання, коли досліджував його життя і діяльність. Тут елементарно, досить просто. Він знав дуже багато мов. Він фактично знав польську, німецьку, чеську, англійську, там я вже не кажу, що латинь, французьку, напевно, грецьку, французьку, ну і інші мови. Для нього це не була проблема, для нього це добре давалося. А дипломатичний корпус, який був у Відні, треба було таких знаючих людей. І тому не випадково в січні 20-го року Івана Боберського відправляють з почесною місією Сполучені Штати Америки, а далі з листопада 20-го року в Канаду. І він з тим справився. Він був секретарем представництва ЗУНР у Канаді і збирав кошти на існування Західноукраїнської Народної Республіки. А чому покинув він Канаду і повернувся в Європу? Ну, я вам хочу сказати, що дуже активний такий його період 1920-24 років, коли якраз представництво існувало, і він всю свою енергію використовував на збір коштів. Є дуже багато листів, свідчень про те, що дехто навіть дивувався, як то Боберському вдається. Адже треба було планувати поїздки, переконувати. До речі, він використовував дуже таку цікаву річ, на той час революційну, я би сказав. Він використовував фотографії, скляні негативи, і фактично показував через спеціальний пристрій фотографії часів Першої світової і революції 17-23 років тим всім людям, які збиралися на відповідні заходи. І вони могли пересвідчитись, вони могли побачити діячів ОНР, діячів ЗУНР, розбомблені міста, українське військо і так далі. Тобто він це показував для того, щоб переконати громадськість, що ми маємо таки боротись за нашу державність. На жаль, тоді не вдалося це відстояти, але він ще деякий час залишається в Канаді. В Канаді до 1932 року, ну, по-перше, я вам хочу сказати, що кліматичні умови там не дуже сприятливі були. Він вже був трошки старший, і він в 32-му році повертається. Не міг повернутися в Галичину, тому що фактично це була територія окупована. Він повертається в... Це була Польща вже тоді. Це була Польща, а його ставлення все ж таки, ми розуміємо, що поляки не дали би йому можливість працювати, тому що він був активним діячем Західноукраїнської Народної Республіки. І він повертається до містечка, в якому проживала його дружина на той час, містечко Тржич, сучасна Словенія. Королівство Югославія тоді. Тоді Королівство Югославія, це такий був найбільш оптимальний, скажімо, місце проживання на той час, він повертав. Але він ще до Львова хоча б раз завітав тоді? Так. Тут цікава річ, що в 1928 році він на декілька днів прибув до Львова. Чому це робилося? По-перше, йому треба було полагодити ряд таких сімейних справ. По-друге, він хотів все-таки побачити рідний край. І це стимулювало і активізувало громадський сектор український. Є чимало відгуків про цю зустріч. І, по-перше, він приїхав не тільки морально підтримати українців, а й фінансово. Він привіз певну кількість коштів, яку передав товариству «Сокіл батько» на діяльність. Ну і чимало літератури привіз для розвитку сокільства в той час. Дуже мало часу залишається, буквально 4 хвилини, але ще багато хочеться довідатися про професора Івана Боберського. У 1936 році він був на Олімпіаді в Німеччині. Ну, тоді в нацистській Німеччині. Чим це було зумовлено? Що він писав звідти? І чи зустрічав він там українських спортсменів?
Ну, етнічних українських, ясно, не представників України. Для Івана Боберського ті процеси, які відбувалися в кінці 19-го, на початку 20-го століття в контексті відродження Олімпійських ігор сучасності, були дуже важливі. Якщо подивитися його публікації, то ми бачимо, що починаючи ще з 1912-го, а навіть і раніших років, він пильно слідкує за Олімпійськими іграми і закликає українців їхати туди, принаймні як глядачі. В 36-му році це було дуже важливо, тому що на той час проходили і зимові Олімпійські ігри, зокрема на теренах Німеччини в Гарміш-Партенкірхені, і літні Олімпійські ігри в Берліні. Іван Боберський закликав українців якнайшвидше взяти участь як глядачі і як журналісти. Він туди поїхав як журналіст. Він описав, на той час ще не було телебачення, всі читали газети, і він дуже так детально описав, що відбувалося, особливо на Олімпійських іграх в Берліні. Тобто, скажімо, якщо ми беремо ті репортажі 36-го року, в нас таке враження складається, що ми потрапляємо на Олімпійські ігри. Він описав дуже такі деталі, як вели себе спортсмени, в чому вони були вдягнуті. Згадує навіть про очільників Третього рейху, не називаючи їх імен. Згадує про те, що німці дуже чітко підготувалися до тих Олімпійських ігор. Ми розуміємо, чому? Тому що німці хотіли показати, що арійська раса в їхньому розумінні – переможці. Переможці. Але Боберський їхав туди, щоб подивитися, і якщо так проаналізувати його репортажі, то він розумів, що українці мають брати участь в майбутньому в таких іграх для того, щоб популяризувати Україну і українців. Йому вдалося, якщо ми говоримо про четверті зимові Олімпійські ігри в Гарміш-Партенкірхені, то йому вдалося зустрітися з українськими спортсменами. Зокрема, з Романом Торушанком, ковзанярем, який виступав за збірну Румунію. Він навіть записав з ним розлоги інтерв'ю, яке було опубліковане на сторінках часопису «Діло». Чому це важливо було для українців? Тому що, ми бачимо, Румунія використовувала і українських спортсменів. Торушанко поїхав, хоча він не взяв призові місця, але він досить добре виступив. І таким чином Боберський популяризував олімпійську ідею. Пане Сван, дуже мало часу. Як ми відзначаємо 150-річчя Івана Боберського? Є меморіальна дошка у Словенському Тержичі місці, так? Є в Державному університеті фізичної культури. Які заходи будуть? Дуже коротко, будь ласка. Дуже коротко. По-перше, велика подяка нашим депутатам і всім зацікавленим, що проголосили цей рік Івана Боберського, 150 років. Планується в університеті ряд заходів. Також планується урочиста академія в Доброгострові, де народився Іван Боберський на Дрогобичині, і також у Львові. І ряд заходів, ми розуміємо, що це є все-таки зараз час війни, але буде видано і поштові конверти, марки, поштівки, окремі видання. Але найважливіше для мене, що активно буде брати участь в всіх процесах родина, нащадки Івана Боберського мешкають у Львові. Велика родина є у Львові Івана Боберського? Досить велика родина, особливо за його молодшим братом Юліаном. Це є родина і у Львові, і в Добромилі, і на Львівщині, а також на Франківщині, і за межами України. Дуже дякую вам за цю розповідь про Івана Боберського, професора Івана Боберського. Я сподіваюся, наші глядачі тепер зацікавлено поринуть в інтернет, в книги про Івана Боберського і знатимуть про нього ще більше. І цим ми всі будемо підтримувати пам'ять. Дякуємо вам. Дякую вам. Дякуємо вам.